Понеділок, 22 травня. Новини на телеканалі «Миколаїв». Я вас вітаю. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Аномальна низька температура та опади в травні не минули без наслідків для південного регіону України, а зокрема й Миколаївщини. Про збитки, нанесені природними явищами сільському господарству в області, дізнавалась і наша знімальна група. Сільське господарство – одна з найнепередбачуваніших галузей, наголошують аграрії. Особливо від погодних умов залежить урожай плодових, ягід та зернових. У нас дуже великий, один із кращих садоводських підприємств на півдні України і, на жаль, постраждало дуже здорово. Хоча природа вона дуже цікаво проявляє такі явища, тому що деякі в нашому районі, деякі навіть в місті в одній частині побило мороз, в другій – ні. Період цвітіння багатьох культур збігається з весняними заморозками, що в свою чергу безпосередньо впливає на врожайність. В этом году отразились заморозки в виде сильно очень подтянуло на персик курчавость. Заморозки подтянули и болезненно перешло. Немножко опало цвета яблочного и подмерз орех. Зниження температури – далеко не єдиний фактор, що впливає на майбутній врожай. Ще є птахи, які клюють плоди, комахи та безліч інших причин. Але якщо зі шкідниками можна боротися, то з природою – ні. Травневі заморозки дуже повредили, дуже затормозили овочеві, дуже затормозили ріст розвитку. Воно стало у фазі ті, на якій воно було. Навіть те, що було накрите під пленкою, воно стало, ну воно не розвивається. Цьогоріч заморозки на Миколаївщині наступали, так би мовити, смугами. Всього в 50 кілометрах від Баштанського району у селі Воскресенськ місцеві жителі не відчули примхи природи. Ці возвратні морози на нашому господарстві не відразились практично. Нічого не підмерзло. Ну, черешня, як бачите, урожай середній такий. На яблонях, которые в том году родились, значит, они практически не цвели, но это не из-за морозов. Это яблоня просто отдыхает, такое у нее от природы заложено. Аграрії кажуть, що арктичне повітря навесні не новина, але щоб такий мороз був у травні, не пригадують. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Одне небо, один світ. Під таким гаслом у Трихатах, що в Миколаївському районі, відбувся перший міжнародний фестиваль повітряних зміїв. На заході побували і наші журналісти. 10-та година ранку, а у Трихатах уже велелюдно. Люди готуються до урочистого відкриття фестивалю, а змії уже на старті, готові злинути у небо. Летючі змії різноманітних розмірів та форм піднялись у небо над Трихатами. Близько 3000 людей зібрались для того, щоб побачити повітряних жаб, крокодилів та восьминогів. Організатори радіють, їх дебют вдався та перевершив очікування. Во-первых, это колоссальный опыт, очень большой опыт. У меня организация подобных фестивалей практически нет. Ну не то, что практически, а вообще никогда не было. Поэтому для меня это вообще новое, и это все делалось с нуля. И, конечно, и разочарование есть, и приятные моменты радости, и наоборот, гордость за тех людей, которые включились и помогали здесь на месте. Своїх найкращих зміїв на фестивалі запустили іноземні учасники. Всього у заході взяли участь представники 8 країн – Азії та Європи. Повітряні змії цікаві для всіх. Для них не існує національностей або вікових бар'єрів. Знаєте, дитина 2-3 років може захопитися ними, так само, як і 90-річний дідусь. Таким чином, повітряні змії подобаються усім. Вони змушують людей виходити на свіже повітря. Кожен гість фестивалю міг долучитись до змієнавтики. Для тих, хто прийшов з порожніми руками, організували спеціальні майстер-класи з виготовлення повітряних зміїв. Це перший змій. Так, палочки робив, а потім я брав ленти та так, прикріпляв, намалював тут на англійській мові своє ім'я, підпис «Я люблю воздушні змії» та просто дерево намалював. Головне завдання заходу – відродити українські традиції змієнавтики та показати людям, що повітряні змії – чудовий та доступний спосіб проведення дозвілля. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом обласний краєзнавчий музей Старофлотських казарм запросив відвідувачів на традиційне свято «Ніч у музеї». Тематичні екскурсії, майстер-класи, лялькові вистави та літературні герої. З подробицями – наші кореспонденти. Тема заходу книги – «Діти розуму». Організатори розповіли, що таку тему обрали не випадково, адже нещодавно виповнилося 245 років з дня народження Фрідріха Брокгауза, людини, яка першою створила енциклопедію. Із цієї нагоди в музеї відкрили виставку найстаріших енциклопедичних книг із фонду наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Це свято, присвячене книзі, я думаю, воно об'єднає і дорослих, і дітей, всіх миколаївців, людей різного віку і фаху навколо книги. Ми ще раз хочемо цією акцією довести, що в Миколаєві є чудові книги, в Миколаєві є що почитати, в Миколаєві їх читають. А тим часом на майданчику біля будівлі музею оживали справжні літературні герої. Доктор Лівсі з острову Скарбів бився з піратами, герой роману Тарас Бульба показав вправне володіння шаблями, а середньовічні лицарі з роману Генріка Сенкевича зобразили двобій на мечах. Миколаївський клуб історичної реконструкції «Грифон» продемонстрував глядачам справжні лицарські поєдинки. Я також вирішила спробувати себе у ролі лицаря. Для малечі також було чимало розваг. Вони брали участь у артфесті, вчилися писати справжніми чорнилами та пір'ям і виготовляли паперові корони, як у казкових персонажів. Та головним сюрпризом для них стала лялькова вистава «Маленький принц» за романом Антуана де Сент-Екзюпері. Колись у дитинстві я добре малював слона у далі, але дорослі з мене часто сміялися і говорили, що то більше схоже на звичайний капелюх. Для поціновувачів минувщини організатори влаштували тематичну екскурсію «Історія сестринської справи в Миколаєві в роки Першої світової війни». Екскурсовод розповів, як надавалась перша медична допомога в ті часи, які інструменти використовували, та показав фільм 1914 року з назвою «Слава нам, смерть ворогам». С огромным удовольствием пришла посмотреть, воспользуюсь возможностью потрясающей. Мне очень понравилась экскурсия, которая до сих пор там проводится, очень эмоциональная, здоровская возможность увидеть еще раз, прикоснуться к истории Николаева. А наприкінці заходу музей запросив усіх бажаючих приєднатися до благодійної акції. Волонтери збирали книжки для дітей-переселенців із зони АТО. Світлана Кльосова, Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнський щорічний театральний фестиваль «Art Ukraine 2017» у Миколаєві. Координатори фестивалю прибули до нашого міста, аби передивитись виставу Академічно-українського театру драми та музичної комедії. Про деталі розповідали на прес-конференції. Фестиваль «Art Ukraine» відбувається вперше і проходить в два етапи. В першому турі беруть участь 20 академічних театрів. Кращих трьох серед них обиратимуть саме глядачі за допомогою анкетування після перегляду вистави. Особливість в тому, що жюрі відборочного тура – це і є зрителі. За предварительними підсчетами – це около 13 тисяч зрителей по всій Україні, в різних городках України, в різних областях України. Тут уже зритель дає свою оцінку, що він побачив, як він це оцінює. Да? А ось у другому турі фіналістів оцінюватиме професійне жюрі, до складу якого увійдуть заслужені актори та діячі мистецтв України. Сама ідея чудова. Академічний театр, який ваш рівень. І це зроблять експерти через головного експерта глядача. Таким чином театри-учасники зможуть отримати зворотній зв'язок від свого глядача. Директор Муздраму Микола Берсон зазначає, що це родзинка фестивалю, адже головним в театрі є саме глядач. Ми завжди дуже працівники мистецтва, умні, чим декларуємо, говоримо, для нас головне публіка, ми її любимо. А от і доказуєте, що як вона вас любить і як вона вас може оцінити. Це обратна зв'язь. Для участі у фестивалі Миколаївський Муздрам обрав цьогорічну прем'єрну виставу «Хазяїн» за одноіменною п'єсою Івана Карпенко-Карого. Про те, як розповів Микола Берсон, якщо вистава вийде у фінальний тур, вимушені будуть відмовитись. Адже він відбудеться 25 червня, а в театрі на цей час – відпустка. Ну, от підтримати фестиваль, а може бути, а він ежегодний, тому, може бути, в наступному сезоні ми таки захотімо амбіційно участвувати, ну, може і в цьому, ну, все в руках Божьих.
Но, по крайней мере, мы вот с таким открытым забралом участвуємо в цьому фестивалі. До речі, протягом ювілейного сезону український театр драми та музичної комедії вже показав 12 прем'єр та ще й встиг поекспериментувати. А вже в листопаді поціновувачі творчості театру зможуть привітати його із 90-річчям. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційна тренова виставка собак відбулась в Миколаєві на стадіоні «Юність». На 4 ринги кінологу вивели найкращих представників чотирилапих. Поле цього міського стадіону вже давно стало ареною для змагань собаківників. Двічі на рік тут визначають кращих представників порід. І цього разу було зареєстровано 200 собак. Можна було побачити і маленьких йорків та чихуахуа, і справжніх великанів сенбернарів та кавказьких вівчарок. Хоча, як свідчать спеціалісти, миколаївці змінили свої вподобання щодо обрання породи. Є породи, які, скажімо так, в последние годы немножко больше начали развиваться, раньше их было меньше, допустим, там болонки, их было довольно мало, сейчас последние годы болонки, померанцевые шпицы, то есть люди сейчас стали больше интересоваться даже не столько крупными породами, сколько мелкими, то есть как бы не для охраны больше, а больше для души. Працюють 4 ринга. Собака демонструє свій вишкіл, вміння слухати і виконувати команди. Оцінюється і робота так званого хендлера. І це здебільшого не власник собаки. Професію хендлер обирає для себе молодь. Ірині 12 років. Виступає з собаками вже не вперше. Я виставляю собак різних пород. І на цій виставці я буду виставляти різні шнауцера і французького бульдога. Я дуже сильно люблю собак і я користуюсь тим, що собаки дуже добре йдуть зі мною на контакт. Загалом на виставці дуже багато дітей і підлітків. Вони прийшли не тільки подивитись, а й привели своїх вихованців. Став питання о нових собак, так частний дом, все-таки нужен хороший охранник. І от зараз у мене в домі сибірський хаски щенок і от цей от маленький малыш. Скільки йому? Йому 4,5 місяця. Цей, умовно сказати, малюк – біла швейцарська вівчарка. Таких собак в Україні усього 5. Чимало глядачів зібрали показові виступи з дресури. Собаки виконували команди господаря, навіть незважаючи на пістолетні постріли. А от в змаганнях зі швидкого нападу на злочинця переміг доберман. Він подавав відстань у 15 метрів за 1,5 секунди. Зрителі – це не просто зрителі, це люди, які прийдуть, подивляться, що собаки, і вполне можливо, вони со временем захотят себе приобрести. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.